Обід у центрі допомоги безхатченкам Кам'янського за розкладом. Але раніше, підкріпившись, люди рушали у своїх справах. Зараз вони, як і всі, теж в ізоляції. І територію закладу не покидають. Його керівник каже, на період карантину вони з центру нічного перебування перетворилися на цілодобовий прихисток для безпритульних. Вони отримують питання, вони отримують всі необхідні средства личної гігієни для обробки рук. Заболівши одразу изолируется в изолятор специальный у нас имеется. Дезинфектор проводит усиленные меры противоэпидемического характера, дезинфекцию поточную. Ігор у центрі вже третій місяць. Говорить, для нього особисто карантин проходить легко, бо в центрі є всі умови для тимчасового перебування. Нікуди не виходимо, нос, як говориться, не показуємо нікуди. Соблюдаємо всі норми санітарної гігієни. Ну і все нормально. Стараємося як бодритися. Ну, телевізор у нас теж дивимося. Кімнати та інші приміщення центру допомоги постійно дезінфікують, провітрюють та кварцують. Пожильцям щоденно вимірюють температуру і проводять загальний медогляд. Не припиняє роботу і пункт обігріву. Тут підтримують тих кам'янчан, які не хочуть кидати своє вуличне життя. Ми їх також кормимо, їм також рекомендовано не передвигатися по місту, знаходитися тут, гріться, согріватися. Ми їх всім обезпечуємо, кипяток, гаряча вода, питання. Директор центру допомоги безпритульним розповідає, на роботу виходять лише ті співробітники, без яких не обійтися. Медсестри, буфетник, дезінфектор та черговий, який слідкує за дотриманням режиму. На сьогодні заклад 100% забезпечений усім необхідним, тож вони продовжують працювати і допомагати тим, хто цього потребує. Альона Вєтрова, Анастасія Васильєва, Сергій Сулюма, Open News, телеканал «Відкритий».